Так, вони, вони є. Здравствуйте, товариші! Вам випала честь в складі мобілізованої групи здійснити марш сьогодні відповідно до наказу голови Державної прикордонної служби. Видите, виконуєте задачу в досить непростий час. Я хотів би побажати кожному з вас, щоб ви успішно справилися з поставленими задачами і успішно повернулися до своїх сімей. Наказу здійснити марш за маршрутом місто Київ, місто Харків. То ви бачили тільки першу частину техніки, яка відправилася на виконання завдань на східну ділянку кордону. Це до Харківського прикордону загону. В складі цієї колони 6 бронетранспортерів, 8 одиниць вантажних автомобілів та 3 мікроавтобуси. ПТР-70 нам на безоплатній основі передано від Міністерства оборони України. На Миколаївському бронетанковому заводі проведений капітальний ремонт. Ось частина техніки, яка відремонтована, здійснила марш по маршруту Миколаїв-Київ і після цього тут розподілена підрозділи Державної прикордонної служби. Що стосується вантажних автомобілів, які ви також бачили сьогодні, вони закуплені за кошти резервного фонду, який виділив Кабінет міністрів України. У зв'язку з тим, що почалися активні дії на сході України, необхідність у перевезеннях вантажів суттєво зросла. Саме з цією метою нами були закуплені такі автомобілі. І ось частина з них, ви сьогодні бачили, вирушила до місць виконання завдань.